В НАТО спрогнозувало ймовірний удар від Росії і скільки триватиме загалом війна між Альянсом і Росією. Полковник армії Великої Британії у відставці, військовий експерт Глен Грент переконаний, що російська армія не зможе протистояти НАТО і зазнає поразки протягом місяця. Таку думку він висловив в етері одного з телеканалів. Цитуємо: якби Росія напала на НАТО, то отримала б потужну відповідь. До того ж, просто так написати на країні НАТО в Альянсі не дозволять. Тому я вважаю, що навіть маючи менший людський ресурс, Північно-Атлантичний альянс переважає РФ. Оскільки ми чудово розуміємо, якою є якість особового складу НАТО та їхня техніка, вважає Грант. Полковник додав, що Росія зазнає поразки у війні з НАТО. Цитуємо: і все ж, якщо дійсно розпочнеться війна НАТО з Росією, то результатів цього конфлікту можна бути декілька. Росія може відразу програти цю війну. Це може статись за місяць. Тут важливо не забувати, якими ресурсами володіють Сполучені Штати Америки. Якщо США увійдуть в цей конфлікт, то він набуде зовсім іншого характеру, і Росія зазнає непоправних втрат. Власне, якщо говорити про Росію і про ресурси Росії, то в них і без протистояння з НАТО, про яке вони розповідають, є серйозні проблеми. Тому що у росіян можуть закінчитися бойові машини за наступні 6 місяців. Про це повідомляє видання Forbes. Щодня з моменту вторгнення в Україну російські війська в середньому втрачають 19 танків, бойових машин, гаубиць та іншого тяжкого озброєння, передає Forbes. Такий рівень втрат не є прийнятним для Кремля, оскільки виробництво нової бронетехніки продовжує відставати. Росіяни, як і раніше, переважно їздять на старих машинах часів Холодної війни. Ну і ми прекрасно розуміємо і пам'ятаємо, що нові танки Т-80 і Т-90 вони зараз дуже активно застосовують на лінії бойового зіткнення. Це свідчить про наступне, що вони вже їх не бережуть, адже стара техніка також пішла вже на утилізацію. Ну а витягування техніки з резервів, таких танків, як Т-55, які вони використовують, звичайно, це все ж таки як-не-як вона стара техніка, але гармату має. Але на те, аби їх відновити, також потрібен час, потрібен ресурс, знайти деталі. Це по-перше. А по-друге, якщо ми умовно розуміємо, якщо десь на резервації в росіян є 100 умовно одиниць Т-55, це треба також усвідомлювати. Не вся ця техніка зможе бути відновлена. Тобто, аби один танк працював, відповідно, потрібно пожертвувати 3-4 машини, які стоять в резервуарах. Тому з тих 100 машин виїхати зможуть 20-30. Саме така от ситуація з технікою Російської Федерації.